На тимчасово зайнятих територіях ворог прагне створити окупаційні органи влади. На РФ відбирають силовиків, прокурорів та суддів, аби відправити, зокрема, на непокірну Херсонщину. Таким чином хочуть розправитися із українцями, які чинять запеклий спротив окупантам. Для реалізації сценарію щодо створення на території Херсонської області чергової псевдореспубліки відзначається робота співробітників Федеральної служби безпеки Російської Федерації, 652-ї групи інформаційно-психологічних операцій та офіцерів 12-го головного управління Генерального штабу Російської Федерації. Основним напрямком діяльності зазначених підрозділів є проведення так званої роз'яснювальної роботи з місцевими органами влади та населенням. Інформаційний супровід здійснюється шляхом демонстрації відеосюжетів з підставними особами –